закону про транспорт. І переконаний, що буде встановлено всі обставини і по її вині будуть покарані. Безперечно, ми бачили, що економічна ситуація, проблемна економічна ситуація, нагнітається ще політично. Сьогодні були запрошені сюди через оголошення люди літнього віку, їх обзвонювали по домам, казали, щоб вони прийшли, спровокували деякі депутати бійку між людьми і перевізниками. Перевізники вели себе не самим кращим чином. Да. Безперечно, тут, Петре Дмитрович, я готовий підтримати вас в тій тезі, що те, що відбувається зараз в місті, згромадження, це диверсія. Да? В тилу зупинили пасажирські перевезення. Це дуже, дуже серйозно і відповідально. І я на сьогоднішній день маю інформацію по тих керівниках перевізників, які більш ініціативні в цьому питанні, зроблю все можливе в рамках чинного законодавства, щоб ці люди в місті Чернівці не працювали в галузі пасажирських перевезень.